Афганістан може залишитися без військової підтримки Сполучених Штатів. Радник із національної безпеки США Сьюзен Райс попередила президента Афганістану Хаміда Карзая, що Вашингтон планує вивести війська з країни після 2014 року, якщо не підпишуть пакт про безпеку. У відповідь на ці погрози Карзай заявив, що підписувати угоду не буде. Це зробить його наступник. Вибори президента Афганістану відбудуться наступного року.